гурт «Антитіла» гучно відіграв масштабний концерт на Львів-арені. Музиканти розпочали стадіонний тур на підтримку нового альбому «Hello». Власне, коли ми проїхали тур тисячниками, почали роботу над новим альбомом, у нас було два варіанти. Або ми працюємо знову і наступний тур так само вирушаємо критими площадками. Важливо, що коли це був тур тисячника, у нас всюди майже були солдаути і повні зали. І ми розуміли, що нам трошки затісно вже. Або був інший варіант, який ми вирішили реалізувати, це все-таки зібратися командно з силами, повірити в це, почати працювати і націлитися на стадіон. Одним із співрежисерів шоу «Hello» виступив сам Тарас Тополя. Музиканти підготували для фанів новий формат концертів. Головними фішками стадіонного туру стануть масштаби сценічної конструкції, розмір екранів та кількість світлового обладнання. Під час шоу у Львові пролунали як композиції команди із нового альбому, так і головні хіти за всю кар'єру гурту «Антитіла». Далі у гастрольному графіку групи Харків, Полтава та Одеса. А завершиться стадіонний тур «Hello» 17 листопада концертом у столичному палаці спорту.